Привіт усім! Сьогодні рубрика «English легко» і з вами я, Інна Козак. Поїхали! Отож, минулого разу ми з вами говорили про граматику, і ми казали, що, можливо, найефективнішим способом вивчення мови був би граматико-лексичний. Тобто це коли я вчу граматичні структури і на них, так би мовити, одягаю лексику. Тому логічно, що сьогодні говоримо про лексику. Лексика або ж словниковий запас та частина мови, яка вимагає певного навіть і зубріння. Тому що потрібно вчити слова, але дуже важливо розуміти між ними різницю. І сьогодні спробуємо подивитися на дуже цікаву різницю в тому чи іншому слові чи виразі. І ви побачите, наскільки те, що ми думаємо, нібито вірно, воно не зовсім так. Прямо зараз на цьому екрані ви бачите два слова – actually and really. І коли я пропоную студентам перекласти таке от речення, як, скажімо, «ми дійсно класна сім'я» або «ти дійсно мій справжній друг», дуже часто ви чуєте переклад саме через слово actually. Щось таке, як на зразок actually, we are great family. Але для іноземця це дещо має інший підтекст. Річ у тому, що actually – означає все-таки, незважаючи на, можливо, навіть щось негативне, ми дійсно хороша сім'я. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ви хочете підкреслити, що ви дійсно хороша сім'я, без ніякого негативу, потрібно обирати слово really. Отже, якщо ви кажете таке речення, як actually, we are great family, для іноземця це звучить дещо отак. У нас були якісь сварки. Але ось незважаючи на всі негативні речі, які трапилися в нашій сім'ї, ми все-таки хороша сім'я. Тобто actually не завжди означає 100%. Або ж, знову-таки, коли ми переберемо слово really, ось це, власне, і буде цих 100%. І, для прикладу, якщо ви хочете сказати «ти мій справжній друг», тоді ви кажете «you are my real friend», що для них означає «дійсно справжній друг» без ніяких там негативних ефектів. Отже, ми повинні пам'ятати різницю між actually and really, і використовувати те слово, яке потрібно дійсно у цій чи іншій ситуації. Далі розбираємо, як сказати англійською мовою «у черзі». А якщо відкрити словник, звичайно, що ви побачите «in a line» або ж «in a queue». American English каже «in a line», British English каже «in a queue». І навіть коли даєш речення студенту, він перекладає «I'm in a line» або ж «I'm in a queue», що означає «я у черзі». І здавалося б, усе гаразд. Але коли даєш студенту ось такого роду речення, як «я у черзі, щоб отримати кредит» або «я у черзі щодо отримання якихось надбавок», мова не йде про фізичну чергу, і коли переклад здійснюється цими фразами, це вже не зовсім добре. Тому що якщо ви хочете сказати, що ви у черзі за чимось, але не фізично, тоді вам потрібно вживати фразу «I am on a waiting list», що дослівно означає «я у списку очікування». Так от, щоб сказати «я, скажімо, чекаю на отримання якогось кредиту чи коштів», то ви кажете «I'm on a waiting list to get a loan». Далі досить цікаво подивитися на різницю між такими фразами, як речення, які ви використовуєте зі словом «admit», і речення, де потрібно сказати «I can say». Тому що з однієї сторони «admit» – визнавати, «I can say» – можу сказати. Здавалося б, дуже очевидний переклад, відповідно очевидне вживання. Але коли послухати нас, українців, і зрозуміти, як ми говоримо, то досить цікаві можна почути речення. Для прикладу, що ми кажемо? «Можу визнати, ти схожий на батька», або «маю визнати, сьогодні гарний день». Так от, в англійській мові ці два речення мають абсолютно інший відтінок, якщо я беру «admit» чи якщо я беру «I can say». «Admit» – визнавати – використовується тоді, коли як то ніби щось негативне або приховане, і ви дійсно хочете визнати. А припустімо, ви можете сказати «I must admit, you are right». Так, я маю визнати, ти правий. А ось «I can say» не означає нічого негативного чи прихованого. І «I can say» вживається тоді, коли ви просто хочете щось підкреслити, швидше за все щось очевидне або якийсь факт. Скажімо, у реченні «маю визнати, ти схожий на батька» це буде звучати «I can say you take after your father». Або ж «маю визнати, сьогодні гарний день». «I can say today is a great day». Ось така різниця. Про це пам'ятайте. І родзинкою сьогоднішнього випуску все-таки є неймовірно популярний вираз «Let it be». Звичайно, що ви одразу згадуєте групу «Beatles», мільйонні перегляди і кліпу, і мільйонні проспіви цієї пісні зробили своє. Всі знають, що «Let it be», «Хай буде так», і його нібито вживають, але чи це дійсно от те наше таке от українське «Хай буде так», яке ми привикли використовувати в нашій мові?
Для прикладу, ви на роботі і пропонуєте своєму керівнику щось там виконати. Ваш керівник каже: «Ну гаразд, виконуй, ну хай вже буде так». Але вдумайтеся, насправді ваш керівник дає вам дозвіл на щось. В такому випадку ніякого let it be не може бути. Якщо ви кажете «хай буде так» в значенні дозволу або погодження, ви повинні вживати найпростіші «окей», «all right» і так далі. Ви можете використати «окей», «giving you the green light», що означає «даю тобі зелене світло, роби так». Сама ж фраза «let it be» означає «leave it as it is, do not react to it». Залиш, нехай буде так, як є, і не реагуй на це. І якщо подивитися зараз на ті речення, які у нас на екрані, ви побачите, що використання цієї фрази, ну, абсолютно інше, ніж би то здавалося на перший раз. А так от, не полінуйтеся, подивіться в пісню, перечитайте слова і спробуйте для себе тепер зрозуміти let it be саме в тому контексті, який ви сьогодні побачили і почули. Я сподіваюся, що випуск для вас був корисний. Ви зрозуміли різницю між словами чи виразами, про які ми сьогодні говорили. Прямо зараз ви бачите речення, які пропонуються вам на переклад. Спробуйте перекласти, попрактикуйтеся, чи вийде у вас. Це буде досить цікаво. Отож, на сьогодні все. Сподіваюся, вам було корисно. І до наступних зустрічей. Па-па!